Розпочинаємо наш інформаційний випуск. Цієї доби на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У селі Слобідка Теребовлянського району горіла дерев'яна альтанка площею 24 квадратних метри. У селі Шибалин Бережанського району зайнялася сажа в димоході житлового будинку. У Васильківцях Гусятинського району сталася пожежа в кімнаті на другому поверсі житлового будинку. У селі Новосілка Бучацького району горіло вагове приміщення на підприємстві. Вогонь знищив покриття на площі 10 квадратних метрів, вікно та двері. Рятувальники полум'я загасили, травмованих не було. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 14 години за адресами. Вулиця Багата, вулиця Танцорова 6 і 4, Руська 18 та вулиця Маркіяна Шашкевича 9. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Ну і на завершення маємо добру новину. За добу в Тернополі народилося 22 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 3 діток, повідомила черговий акушер Надія Жируха. А у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 19 новонароджених. Це 6 дівчаток і 13 хлопчиків. Повідомила дитяча медсестра Марія Савіцька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.